У найпрекраснішому куточку Карпат на Білому озері живе посередник між явним та потойбічним світом, який допомагає людям у бідах – Мольфар. А я його вірний слуга-перевізник. Обручка? Звідки вона? Це послання від дівчини, душа якої шукає правди і прихистку. Зустрічати гостей? Так, буде гостя. Але трохи згодом. Рік тому чоловік Людмила Бойко помер. Вони з дочкою Альбіною важко переживали втрату. Людмила продала квартиру в місті і купила будинок у селі, сподіваючись знайти тут душевний спокій. Та не судилося. Аго, сусідка! Вам помічник треба? Мене Петро звати. Я тут живу неподалік, за рогом. Я Люда, а це моя дочка Альбіна. По руках бачиш, що не з села. Привіт, Альбіночка. Не звертайте уваги. Її тато помер рік тому. Ми ще досі не оговтались. О, співчуваю і розумію. А ось, тримай. Пробачте. Та нічого страшного. Дозвольте? Так. Як у вас справно виходить? Досвід не проп'єш. Ну? Жартую, просто це чоловіча справа. А я в житті сокири в руках не тримала. То чого не попросили когось? Ну, ми лише кілька тижнів, як тут. Ось тільки речі розпакувала. Нікого не знаю. З дому не виходжуть, хіба в магазин. Дарма, ми тут в селі не кусаємось. А ви вже наше озеро бачили? Ні, якось не доводилось. Як буде настрій, готовий провести вам екскурсію. Дякую. Доню, господи, що трапилось? Навіщо ти це все розкидала? Мама, то не я. То вона. Хто вона? Тут нікого немає. Тут була жінка. Доню, не вигадуй. Ми на подвір'ї нікого не бачили. Чому ти знову не віриш мені? Мамо, краще піти. Так, звісно. Якщо буде треба моя допомога, звертайтесь. Дякую. Все буде добре, сонечко. Потрібен час. Я розумію, тобі тут не подобається, друзів немає. Я правду кажу. Це вона зробила. Я буду збирати речі. Звідки це в тебе? Це від неї. А ти мені не віриш. Мабуть, відпали від якоїсь твоїх ляльок. Я не повірила Альбінці, бо після смерті батька вона часто бачила його і розмовляла з ним. Я гадала, це її нові фантазії. Але те, що сталося згодом, назавжди змінило наше життя. Людмила зібрала речі, які, як вона гадала, Альбіна викинула з будинку. Жінка була впевнена, що дочка так демонструє свій протест проти переїзду. Доця, не роби більше так, будь ласка. Я розумію, ти сумуєш за татом і за нашою квартирою. Але так буде краще для нас. Я не робила. Скільки разів ще повторювати? Мені стало так страшно. Мам, давай повернемось до Києва. Нам нікуди повертатись. Скажи чесно, ти вигадала цю жінку? Ні, вона була. В білій сукні. Щось хотіла сказати, але не могла. І де ж вона поділася? Не знаю, розчинилась. Гаррі Поттера ти більше не дивишся. Мам, а хто цей дядько? Він же не буде тут жити. Скажи, я не маленька. Ну ти серйозно? Це наш сусід.
Петюня, я дуже любила нашого тата. І досі ще не можу забути. Це вже не смішно, Альбіна. Де ти це взяла? Це від її сукні, мам. Мені було дуже прикро за стану дочки. Ми щойно придбали цей будинок. Я гадала, розпочнеться спокійне життя. Я забуду про минуле. Гадала, ці стіни зможуть вилікувати. Якби що. Але нові стіни наче не приймали Людмилу та її дочку. Тієї ж ночі Людмила переконалася, що Альбіна не брехала. Ти зуби почистила? Угу. Іди лягай, зараз прийду. Кого це ще принесло проти ночі? Мам, не відкривай. Це вона. Припини. Можливо, щось сталося. Іди давай в кімнату. Іду. Аго! Що за маячня? Аго, хто тут? Альбіна, ти за мої речі взялася? Мам, ти серйозно? Мій здоровий глузд відмовлявся вірити побаченому. Хто виклав слово «рятуйтесь»? Альбіна завжди була поруч. Хто стукав у двері? Хто розкидав всі речі? Відповідей не було. Дочка була налякана. І ми вирішили спати тієї ночі разом. Але я так і не змогла зімкнути очей. Ніч пройшла спокійно. Але вранці погані перечуття не полишали Людмилу. Вона вирішила попросити ріелтора продати будинок. Послухайте, Людмило, продаж хати може затягнутися, ринок зараз стоїть. Але ж це ви втулили мені хату. Майте совість. Совість? До чого тут совість? Не смішіть мене, Люда. Я хочу продати цей будинок. І я його продам, з вами чи без вас? Ну, тоді моя вам порада. Скиньте прайс в половину. Може, хтось і відгукнеться. Але я ж нічого не куплю за ці копійки. А я нічого не зароблю. Тож і для мене це марно витрачений час. Пробачте. Ну... Я почувалася обдуреною і страшенно злилась на себе. Хтось намагається витурити нас з нашого будинку, а я навіть не знаю, як цю чортівню зупинити. В кого спитати поради? Щоб мене і мою дочку не вважали божевільними. Вітаннячка, пані Людмила! Як ваша дочка? Не башкатує більше? Ви знаєте, здається, вона казала правду. Тобто ви хочете сказати, що в хаті полтергейст? Запросіть священника, він освятить. Моя бабця казала, що після такого вся нечисть вмить зникає. Точно, дякую. Ви гадаєте, я того? Я вам такого не казав. Знаєте, діти часто маніпулюють не гірше за дорослих, коли хочуть добитись свого. Моя Альбінка не така. Дитина батька втратила, друзів немає. Та й тут життя не таке насичене, як у столиці. Може вам переїхати на кілька тижнів до іншого будинку? Ви жартуєте? Це неможливо. Я стільки вклала в цей будинок. Раптом що? Двері мого будинку завжди для вас відкриті. Пробачте, але тоді доведеться рятувати мою репутацію. Та й Альбінка навряд чи погодиться. Ходімо. Дивний наш сусід цей Петро. Щойно познайомилися вже. Кличе разом жити. Але те, що він сказав про священника, це влучна порада.
Як я сама про це не подумала? Людмилі довелося вмовляти священника освятити будинок. Той казав, що бракує часу, але Людмила помітила, що священник чогось боїться. І згодом пояснення цьому знайшлося. А що ж ти, доцю, не порадилася ні з ким, коли купляла будинок? А що тут радитись? Ціна і стан будинку прекрасні. Це все, що мені необхідно. До вас тут були подружжя, так чогось втекли за 2 місяці. А до того ще інші, то десь півроку протрималися. Щоправда, освятити будинок вони не просили. Ну, може, з Божою поміччю. Я сподіваюся. А ви не знаєте, що не так з цим будинком? Біду він приносить всім тим, хто тут оселяється. Обережи, молимось до тебе, владико, від пожежі, від бурі, від погибелі, від пошесті, від усіх недух і від усіх ворожих нападів і бід, щоб дім тих, що на тебе надіються, був без журби. Ці угодники. Бо тебе хвалять усі сили небесні, і тебе славлять усі творіння на землі, по віки і на віки віків. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Чиста сила. Я краще піду, дитина. Та як же так, отче? Отче! Погана хата, лиха. Молися. І приходь неділю до церкви, помолимося разом. Та що ж з нею не так? Що тут сталося? Що, і вас цей будинок не прийняв? А ви звідки знаєте? Я Галя. А тебе, здається, Люда звати. Не дивуйся, просто мій чоловік дільничний, то він все про всіх знає. І про цей будинок знаєте? Розкажіть мені. Ну, насправді небагато, ми самі тільки 5 років тому сюди переїхали. Але місцеві обходять його стороною. Тут щось давно сталося, але вони про це не хочуть говорити. Та я помітила. Навіть священник втік. Може, зайдете на каву? У мене там доця сама в хаті. Боюсь її саму лишати. Ну, добре. Тільки я на 10 хвилин. Мені своїх спиногризів годувати. 3 пацанів. Заходь. Галина була дуже привітно і щиро співчувала Людмилі. Вона розповіла, що попередні власники також страждали від привида. Її робота? Не бійся, я не думаю, що ти збожеволіла. Привид бачила тільки Альбінка. Я досі не можу повірити. А мусиш? Мусиш заради дочки. Знаєш, як вона діставала попередніх хазяїв? Хто вона? Розкажіть, що ви знаєте про неї. Давай на ти. Знаю я небагато. Твоя дитина бачила привида нареченого? Весільні сукні. Так. Ну, але ж перші 2 тижні все ж було нормально. Вона й до тебе все тут перевертала догори дном. Наче хазяйка. Слухай, якщо ти хочеш тут залишитися, тобі треба або подружитися з нею, або вижити її звідси. Тут знахар треба. Поїхала б ти краще в Карпати до Мольфара. Якась маячня. Який ще Мольфар?
Чарівник у 21 столітті? Не чарівник, а освічена людина. І дар має особливий. Ну, я ж не можу залишити Альбінку саму. Та за це не хвилюйся. Хочеш, я до себе заберу? У нас не нудно. Я досі відмовлялась вірити, що потойбічний світ існує. Їхати далеко в Карпати до якогось мальфара – це було занадто. Але тієї ж ночі мої сумніви розвіялись через страх. Альбіна боялась спати сама в кімнаті, тож Людмила лягла поруч на кріслі. У вісні жінка відчула протяг. Її наче пронизував могильний холод. Вона прокинулась і перші секунди не могла повірити власним очам. Альбіна! Альбіна, прокинься! Що трапилось? Я повертався з ферми і почув галас. Альбіна. Альбіна, де моя дочка? Не хвилюйтесь, зараз знайдемо. Альбіна! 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 Альбін! Я тут, мам! Доця! Доня, як ти там опинилася? Мам, вона мене сюди перекинула. Двері не відчиняються. Зараз, чекай. Посвіти. Доня! Донечко! Господи, іди сюди. А дай ліхтарик, я подивлюсь, що там зі світлом. Все. Все буде добре. Не бійся. Але мені не страшно. Вона не хотіла нічого поганого. Я можу з нею говорити без слів. Ну як так без слів? Не знаю. Але я її розумію. Вона нас захищає. А ось готова. Альбіна, не варто так розігрувати маму. Але я не розігрую. Я бачила її. Та знаю, я всі ці ваші дитячі фокуси в соцмережах не дивився. Альбіна, пожалій маму. Вона ж все для тебе робить. Але я не брешу! З характером. Знаєте, Петро, дякую вам за допомогу, але ми вже далі якось самі впораємось. Так, звісно. Пробачте, до зустрічі. Я розумію, чому Петро не повірив. Я би сама не повірила. Тоді я побачила наречену на власні очі. І це була остання крапля. Наступного ранку я поїхала до Мольфара. Мольфар вже зачекався на тебе, Людмило. Звідки він знає про мене? Йому було видіння. Але ти не одразу повірила, що це єдиний шлях до порятунку. Так, пробачте. Я не вірю, точніше, не вірила в цю містику. Одвічну битву між світлом та темрявою люди називають містикою. Але нехай краще Мольфар тобі про все розповість. Добрий день. Довго ти шукала дорогу до мене. Проходь. Дай руку. Знаю, що ти втратила. Твій чоловік піклується про тебе з інших світів. А душа нареченої, яка тебе турбує, між двома світами і дуже довго. Мольфаре, допоможіть мені. Ця жінка – привид. Вона не дає нам спокійно жити. Так, я бачу, що і твоєму життю, і життю твоєї дитини –
загрожує небезпека. Але джерело її, можливо, не там, де ти думаєш. А де? Що нам робити? Ти просиш про допомогу, а допомога потрібна їй. Вона намагалася тебе захистити, а тепер шукає спокою і правди. Ти допоможеш їй у цьому? Я? Ви жартуєте? Як я можу допомогти привиду? Кілька днів тому я навіть в них не вірила. Людям притаманно не вірити в те, що не бачить око. Ця дівчина залишиться у твоєму домі, допоки правда не стане відомою. Це все, що я можу сказати. Далі справа за тобою. Людмила повернулась від Мольфара з твердим наміром дізнатись всю правду про потойбічну наречену. Та несподівано побачила у себе на подвір'ї Петра. О, Людочка, то ви вже повернулись. А я хотів зробити вам сюрприз. От кущі обрізаю, щоб наступного року все гарненько було. Добрий день. Дякую, звичайно. Але ви занадто турбуєтесь про нас. Я ж розумію, що ви з міста. Мало що знаєте про сільське життя. Мам, а ми млинці просмажили. Ти моя розумничка. Дякую, Галь. А я не при чому. Тобто? Я її залишила на годинку, треба було малих на тренування відвезти. Прийшла, вона смажить. Мам, мені наречена підказала все, як робити. Я її розумію, вона хоче подружитися. Людочка, може це і не моя справа, але вам би до психолога звернутися. Петя, ти кущі обрізаєш? Ото й обрізай собі. Галь, ну чого ти? Я ж допомогти хочу. Люда, вон вже сама не своя через цю маячню. Хороший ти чоловік, але не лізь. Я краще піду. Закінчив вже. Люда, пішли в дім. Ходімо. Людмила розповіла Галині про візит до Мольфара. Вона сподівалася, що Галина допоможе їй докопатися до правди. І не помилилась. Ти знаєш, і я дещо дізналася. Ну, точніше, мій чоловік. Кажи. Історія насправді дивна. Все село гуділо. 15 років тому жила тут дівчинка з бабусею. Потім дівчинка закохалася в хлопця, і вони вирішили одружитися. А в день весілля дівчинка зникла. Шукали всім селом кілька років. Марно. Так, може, передумала заміж і втекла? Не думаю. Родичі не могли повірити. Ця дівчинка Оленка, вона обожнювала свою стареньку бабусю. Вона не могла її просто так покинути. А ще вона була щаслива на своєму весіллі і кохала свого Данила. А хто каже? Місцеві старожили. Ти б краще сама у них запитала, а то знаєш, якось з дружиною дільничного не дуже відверті люди. Мамо, спробуй. Як ви там кажете, люкс? Галя, а цей Петро, він всім так допомагає? Не думаю. Та подобаєшся ти йому, я ж це бачу. Придивилася б ти, і заможній, і голова руки є, і не п'є ще. Та ну тебе. Мені зараз не до цього. Гаразд, побіжу я своїх забирати. Давай. Насправді, я зробила велику помилку, не спілкувавшись ні з ким в селі до того, як переїхала. І тоді я вирішила піти туди, де все про всіх знають. Людмила прийшла в сільмах, де сподівалася дізнатися більше про потойбічну наречену. Добрий день. Добрий день. Мені кілограм цукру, хліб і олію. Я розумію, ми з вами не знайомі. Я не дуже товариською була, але мені потрібна ваша допомога. Всі ви городські такі, зверхні та пихаті. Ну що ти взялася? Людина про допомогу просить. Я хотіла запитати за свій будинок. Прокинулась. Треба було питати, коли купували. Проклятий він. Тому всі звідти і тікають. Мені нікуди тікати. Що там таке трапилось, що ви його проклятим називаєте? Ну чому ніхто нічого не хоче сказати?
Бо тому, хто про неї говорить, вона життя псує. Городи до гори дригом перегортає, нічого не росте, кури дохнуть, техніка псується. Моя думка текла Олена з того весілля. Та й все. Вона ще з дитинства, зі школи про ту заграницю мріяла. Просто сім'я була проти її. Втекла? Ха. А звідки тоді привид? Моя думка, прибив він її. Ходив собі, тихоня, весь такий хороший. А я по телевізору дивилася. Маніяки саме такими і бувають. Та припини, нормальний він був. І Олену любив по-справжньому. Чекайте, чекайте, я за вами не встигаю. А де її сім'я? Так баба виховувала Олену і її брата. Брат на заробітках давно, а баба померла. А її наречений? А про Данилу не скажу. Шукав він тоді довго Олену. А потім і сам зник з села. За 15 років історія зникнення нареченої обросла чутками та домислами. Але я не розуміла, чому. Якщо Олена сама втекла з весілля, то чому вона зараз з'являється як привид? Людмила розповіла Галині про те, що їй вдалося дізнатись. Хоч інформації було і небагато, Галина вважала, що може допомогти. Слухай, у нас є ім'я цього чоловіка, є рік, коли це все сталося. Ми можемо спробувати знайти його. Але як? Де? Попрошу свого підняти архіви. Хоча з документами тут повний бардак. Ну, може нам пощастить. Галя, ти навіть не уявляєш, як я тобі вдячна. Звичайно, мені самі було дуже страшно. Мені здавалося, що Данило – це єдина ниточка, яка приведе мене до правди. І я боялася, щоб ця ниточка не обірвалась. Доця, ти де? Людмила повернулася додому, де на неї чекала донечка. Однак Альбіни вдома не було. Не лякай мене, сонечко, де ти? Доня! Альбіна! Доця, де ти? О, Господи, що ти тут робиш? Так не лякала мене. Мам, я почула звуки знизу, і вхід сам відчинився. Це вона мені знак подала. Тобі треба бути обережнішою. Ми ж не знаємо, що вона хоче насправді. Так це ж гаразд. Глянь, що я знайшла. Вона така гарна. Мам, вона чимось на тебе схожа. Що це? Кров? Треба тіті Галі фото відправити. Дівчатка, веде! Мам, чого він до нас ходить? Зайка, він хоче нам допомогти. Ага, знаю я, що він хоче. Скажи йому, що ти досі любиш тата. Ми унизу! Зараз піднімемось! Все, ходімо чай пити. Це крапля крові на фото. Я розуміла, що наречена щось намагається нам сказати. Я відчувала, що насправді трапило щось жахливе з нею. Може, тому її душа і застрягла між двома світами. Людмила була здивована несподіваним візитом Петра, та з'ясувалося, що він просто хотів вибачитись за те, що не повірив Альбіні. Ого, макарунчики, як я за вами сумувала. Звідки ви дізналися, що Альбінка їх любить? Та я просто подумав, що вам захочеться поласувати тим, до чого ви звикли в столиці. А я ж, до речі, теж там жив. А стій, ти ж зараз все з'їси. А давай ми цей залишимо мамі. А звідки у вас це фото? Ми знайшли в підвалі. Цю дівчину ми бачили з Альбінкою у нас вдома. Але ви ж в це не вірите. Певне, тому що я прагматик. Ай! Пече! Мама, це вона зробила! Я відчуваю, вона тут! Зараз я оброблю пальці мазю. Фото загорілося саме собою. І пояснень цьому я знайти не змогла. Що наречена хотіла цим сказати? Вона не хотіла, щоб у нас зберігалось це фото. Я заплуталась і
Поїхала знову до Мольфара. Проходь, Людмила, сідай. Ви знаєте, я вже зовсім заплуталась. Я дізналась, що привид не дає нам спокою з донькою. В селі кажуть, що ця дівчина втекла з власного весілля і зникла. Я не знаю, якщо вона втекла, то чому її привид приходить до нас? Дай руку. Зіжми. Вам зле? Покликати вашого помічника? Все гаразд. Нікого не треба кликати. Кинь обручку в миску. Ти щось знайшла в домі? Звісно. Але це не я, це дочка моя. Ти на вірному шляху. Тепер слухай уважно, що я тобі скажу. Незабаром ти стикнешся із звіром в людській подобі, хижим і небезпечним. Будь уважна, бо він є ключ до всього, що було раніше і що коїться зараз. Я переживаю за свою донечку. Твоя дитина під надійним захистом. І передай доньці від мене ось це. Поквапся. Дуже дякую вам. Людмила повернулась додому, і того ж дня від Галини надійшли дуже важливі новини. Ми знайшли його. Води дай, будь ласка. Кого? Данила, нареченого. Мій Вася справу підняв. І що там? Данило дійсно був під підозрою, тому що він останній бачив Оленку. Але потім справу закрили через 2 роки, і він переїхав. Куди? Вася знайшов одного Данила Войценка в селі Піщанка. Це 50 кілометрів звідси. Але я не гарантую, що це він. Але ми можемо перевірити. Давайте я завтра відвезу вас, Люда. Петре, це не обов'язково. Я сама. Не відмовляйтесь, мені ж не важко. Бачу, Петро, ти загорівся. Це не смішно, Галь. І взагалі я б не радив тут залишатись на ніч, бо це небезпечно. Давайте, збирайте речі до мене. Ого! Ти навіть нікого з села не запрошуєш в гості. Це виняткова ситуація. Дякую. Але ми краще самі. Тут. Можливо, треба було скористатися пропозицією Петра. Але що б тоді казали про нас в селі? Взагалі, мені здається, він занадто опікується нами. Зранку Петро та Людмила приїхали в Піщанку. Людмила бачила, як Петро залицяється до неї, і вирішила покласти цьому край. Петре, мені дуже незручно вам про це говорити, але ви маєте знати. Я звикла говорити все прямо. Це мені в вас і подобається. Кажіть. Якщо ви нам допомагаєте з якихось прихованих мотивів, то це марно. Я не налаштована на нові стосунки. Даруйте, якщо образив вас своєю настирністю. Але знаєте, за довгі роки мені вперше прокинулись такі почуття до жінки. Мені шкода. Я хотіла цього найменше. Я, мабуть, занадто на вас тисну. Буду обачніше. Та не в цьому справа. Не поспішайте з рішенням, будь ласка. Я вмію чекати. О, дивіться, це ж, здається, він. Данило! Це була велика удача. Данило майже не змінився з того часу. Ну, трішки погладшав, подорослішав, але такий самий, як і на тому фото весільному. А ще він одразу погодився з нами поговорити. Ну, з Оленою було справжнє кохання. Я не вірю, що вона втекла. От і поліція не повірила. Саме тому вас підозрювали в вбивстві. Так, але то якась дурнувата маячня. Ну, в мене світ перевернувся. Знаєте, як то кажуть? Від кохання до ненависті.
Люди бачили, як ви сварились саме в день весілля. Це було. Але тому, що Танюха припхалася на весілля. Хто така Танюха? Моя колишня. Дочка голови райвідділу поліції. Я з нею недовго зустрічався. Але коли познайомився з Оленою, то зрозумів, що все. Танюха була дуже зла. Погрожувала. Вам? Ну і мені, і Олені обіцяла придушити нас. Мстиві жінки дуже лихі. На що завгодно здатні. Я тоді на весіллі відчув щось неладне. Знаєте, ця дурнувата традиція викрадати наречену. Ми втратили час. Танюха навіть у списках підозрюваних не була. Бо і батько начальник. А у Олени не було ранених колишніх? Ні. Вона розповідала, що коли навчалася у місті, один їй проходу не давав. Але вона його вішила, бо мене покохала. А ця Таня не намагалась вас знайти після того, як Олена зникла? Ну, звісно, намагалася. Дзвонила, писала повідомлення, але я не відповідав. А ви не знаєте, де зараз її знайти? Кілька років тому бачив її на Ваньківцях. Тут, недалечко. Спилася вщент. Я зрозуміла, що треба розшукати цю Тетяну. Звісно, на її зізнання у вбивстві я не сподівалася, але вона могла відкрити нові деталі того дня, коли зникла Олена. Розшукати Тетяну було легко. Від обіду вона завжди бувала у місцевій наливайці та на розмову зовсім не була налаштована. Чого ти мені голову морочиш? Я не хочу про це говорити. Вона мені знищила все життя. Я вас прекрасно розумію. Нерозділене кохання завжди боляче. Та що ти про це знаєш? Слухай, а ти наче чимось на неї схожа. Родичка? Ні. Хвойда вона. Вона вкрала в мене Данила, а потім і сама від нього втекла. Чому ви думаєте, що втекла? Я не думаю, я знаю. Я її бачила до її ночі з Хахалем. Данила мене з весілля погнав. Я пішла на озеро. Дивлюсь, а там наша наречена з якимсь чуваком. Я бігом назад Данила покликати та показати, на кого він мене проміняв. А коли ми повернулися назад, вже нікого не було. А він мені сказав, що я все це спеціально вигадала. А що то був за чоловік? Ви впізнали його? Темно було. Але по одягу я зрозуміла, що це не місцевий. Та й все. Так, Галя? Люда. Тільки не хвилюйся. З Альбіною біда. Ми у лікарні. Галина розповіла, що Альбіна гралася на подвір'ї, поки вона гріла їй обід. Раптом почула крик дівчинки. Альбіна лежала на землі. Її трусило. Аналізи ще не готові, але лікарі кажуть, що це отруєння. Мам, не переживай. Мені вже краще. Доню, ну що ти їла? Та нічого такого. Тетя Галя давала мені бутерброд. І все? Ну, і половину твого макаруна. Пробач. Ти їх і напередодні їли, і все було добре. Та й мої їли. Я можу хоч зараз на аналізи здати. Та не варто. Петро обстежить весь будинок. Можливо, знайде щось підозріле. Краще скажи, що ви дізналися. Я гадаю, Тетяна остання, хто бачила Олену перед зникненням. Вона бачила Олену з якимось чоловіком на озері. На озеро обстежили, що тоді. Я в рапорті бачила. Таня, я ретельна. Ти права. Тодішній голова райвідділку ще той був. Я попрошу Василя, хай він знову викличе водолазів. Але я не обіцяю. Я не вірила, що наречена могла нашкодити Альбінці. Можливо, ми впритул наблизились до винуватця трагедії, що сталася 15 років тому?
Петро знову взявся допомагати і обстежував будинок. Петро пообіцяв Людмилі віднести зразки їжі на аналіз, щоб з'ясувати, чим саме отруїлася Альбіна. Алло, Людочка, не варто сьогодні повертатись додому. Вона намагалась влаштувати пожежу. Я загасив. Цього не може бути. Вона була дружня до нас. Я зробив фото і відео. Ви ж не станете ризикувати життям донечки? Ні. Я була налякана. Можливо, Петро мав рацію? І Галя заспокоїла, що це всього на кілька діб, доки ми не докопаємось до правди. Наступного дня Петро забрав з лікарні Люду з Альбіною та привіз до себе додому. Люда чекала на результати аналізів, щоб зрозуміти, що сталося з донькою. У вас так гарно і затишно. Тільки ні з ким розділити цей затишок. А чому ви не одружились? Бо я колись, як і ви, втратив своє кохання. Вона загинула в автокатастрофі. Як і ви, все кинув, переїхав сюди. Може, тому мене до вас так і тягне, бо ми схожі. Я вас прошу. Зрозумів? Мовчу. Мам, а можна тут залишусь? Тут так гарно. Думаю, можна. Тільки велике прохання не робити шкоди. Я не маленька. Проходь. У вас з Альбіною різні кімнати. Вона буде навпроти. Я дякую вам за турботу. Аналізи Альбінки прийшли. Так дивно. Лікар каже, що це отруєння дурманом. Де вона могла його взяти? Адже вона з'їла тільки тістечко, яке ви мені відклали. Петре, я вас прошу, не треба. Будь зі мною, благаю. Ми будемо щасливі. Прошу тебе. Допоможіть! Не прощайся. Боже, як же ти на неї схожа. Альбіно, швидко, ми йдемо звідси. Мам, почекай. Я хотіла посадити шишку, яку передав Мольфар. І подивись, що я знайшла. Що це? Я побачила тут наречену. Ви звідси не вийдете. Мам, мені страшно. Клятий збочинець. Допоможіть! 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 Що сталося? Галя! Галя, це він! Це він їх! Я тут дура, я тебе знищу! Петро, не роби дурниць! Я вже натиснула кнопку СОС. Василь буде з хвилини на хвилину. Якби не Галя, він вбив би і мене, і дочку. І для всіх ми би зникли так само, як і Олена 15 років тому. Тому її душа застрягла між двох світів і не могла знайти спокою. Але вона врятувала мене.
На подвір'ї Петра поліцейські виявили рештки тіла Олени. На допиті він зізнався, що зґвалтував та вбив її. Це він переслідував дівчину в місті і потім знайшов у селі у день її весілля. Уявляєш, спочатку заховав її тіло на дні озера, а потім, коли купив будинок, перетягнув до себе на подвір'я. Це не наче якийсь страшний сон. Мені він ніколи не подобався. Ми повернули свій будинок, і мені вперше не було страшно. І почувалася в ньому захищеною. Я відчувала, що потойбічна наречена нас більше не потурбує. Але того вечора наречена знову з'явилась. Та не для того, щоб лякати чи розкидати речі. Мам, яка вона гарна. Бідна дівчинка. Як же ти страждала всі ці роки. Ти намагалась нас захистити. З'явилась щойно цей мерзотник переступив поріг нашого дому. І тепер ти нарешті вільна. Мам, дивись! Іноді під маскою кохання ховається демон одержимості. Якщо його вчасно не зупинити, він накоїть багато лих. Справжнє кохання завжди взаємне і завжди йде від серця. Якщо є насилля, то вже не любов.